привіт. Ми їдемо на ринок. Хоч стомлений, чесно, хочу спати капець з роботи, але їдемо для вас, як обіцяли. Чим раз будемо досконалюватися, будемо повільніше знімати, дублювати ціни, додивлятися відео до кінця. Ми зараз вже під'їжджаємо до ринку, так що прохання, підписка, лайк, якщо подобається, переглядів багато. Будь ласка, якщо можете, поставте лайк, тому що масці буде приємно. Поставте і лайк, тому що це дійсно така, оце така, вам можливо здається, що це можливо така не робота, люди собі ходять, займаються ерундою. Ні, повірте, це дуже все важко, і монтується, і зйомки, і це, і треба ранком встати. І це все чесно для вас, тому що тільки, кажу, Машенька, хочу вам висвітлювати, тому що багато людей дивиться, нас цікаво, і відповідно це вона для вас робить. Так що прохання, ставте лайки, підписуйтесь на її канал. Канал, нагадую, називається «Любиме село», а ми заїжджаємо на базар. Друзі, сьогодні будемо пробувати заїхати на ринок, тому що ціна взагалі стоянки 10 гривень, а відповідно немає смислу зупинятися, Бог знає де. Багато машин. Краще ми заїдемо на ринок. Там місця є достатньо. Бачите, о, сьогодні базар капець. Сьогодні такого народу, це пол місця немає, бо що люди тут стоять. Може бути тут припаркувалися, а тут колектор? Зараз заїжджаємо. Тут вже і холодильник якось цю. Таку техніку. Люди сваряться, люди вже скупляють кури, вже весною. Сюди це дає техніку, навіть хтось продає техніку. Зупиняються. Ну, ринок дуже великий. Чесно, я бачу, що перспектива цього ринку дуже велика, тому що людей багато, багато приїжджає, багато людей заїжджає, багато чого продають. І бачу, людям цікавий цей ринок. Досить. Куди скільки? Окей. 10, так? 10. Прямо виїзд по кругу Києва. Ага, добре. Тут стояночка коштує 10 гривень. Видають такі чеки. Плата обов'язково. Собачки тут, але дорогу нема кому підсипати. Нас як завжди гроші беруть, а відповідь нічого не дають. Людей капець багато. Ну, болото, дуже сильне болото. Бачите, зараз воно розмерзлося. З собою беріть резинові чоботи. Це твариші. Ось як літається. Ну, це вітер. Погода гарна. Зараз напаркуємося на таке сухеньке місце гарне. І все спочатку будемо вам знімати. Ей, м'ясо сліди, свині продають, м'ясо сліди. Ну. Вони продають все, що можна, любу жилість. Так, ми йдемо далі, попаркуємося, бо не хочу в болоті зупинятися. Так, друзі, починаємо тоді з першого ряду, полегесенько. Якась на паука? Екранок? Екран. Так. Друзі, є такі, бачите, вже калоші. Ні. Калоші. Це є.
тюки. Добрий день. Яка ціна тюків? Яка... 160 гривень, друзі, тюки. Тут стоянка, йдемо підходимо до курей ближче. Так, голуби сьогодні є. Як? Живенькі ошарови, як? Так, скажу трохи познімати, показати. Плачі? Ні, не можу. Я свої не беру. Але все на яйця все. Мої 10 парадів. Що сім'я коштує? Він? Сім'я це. А скільки дасть? А скільки? 500 гривень. То дві курки, так? Дві курки і кукурки. 500 гривень, така сім'я. А це що за голуби? Це ташкентські. Яка ціна? Яка ціна? 300. Ну, але за інформацію треба флешку говорити. Це зря за рекламу вам класти, а не знаю. Ти для себе робиш рекламу. Та чого для себе? Кажіть номер телефону свій, вам вас наберуть. Кажіть номер свій. Я не маю телефону. Як я, що без телефону жати? На нашому телефону. Ну ви тлумачі, так? Ну, твітки що знають? Та я що вас не знаю? Ворожбит чи шрифтом сілішній час? Чого то? Ти сільничав? Це перс, це ролик. А білий це яка ціна білого? А, саме. Яка ціна його? Не скажу, це не по гроші давати. Та кажіть. Не скажу. Кажіть, тільки гроші мають. Гроші є. Я собі виберу. Гарний ці білий смс такий досить. Це що курка американський бутик? Дві курки і кугут. Так, голубі сьогодні мало. Гарні курки. Ну, мають гроші. А по чому брама у вас? Тут на ваші? Орпінтон. А по чому такі кури? Орпінтон порода, вибачаюсь. 800 гривень кугут, 500 курка. Гарні. Так, курочки, кугути. Кугути. А такі кугути по чому? 250 гривень. А яка це порода? Це є біла лагорна. Як біла? Біла курка, а це кугут. Добре, вона тримає, знаєте, бо вони невеликі. Номер телефону свій скажіть. Добре, запишіть. Кажіть. 068. 53. 68. 186. 186. Звідки ви? Звиняч. Юрчанський район. Дзвоніть. Кулички гарні. А ці почому у вас? 220. І є біленька ще так само, в цьому ціну. Це таке кугут, лише те, що курка трошки молодша. Кугут має 6 місяців, а курка от має 4,5. Який їм вік? 4,5 місяці. А я не А по чому голуби ваші? А які голуби? А це є щось парні чи ні? Є, от пара, румині. Яка ціна такої пари? По 100 гривень. Або голубка по 50, а голуб по 100. По 50 гривень можна пару. Маєте голуб? Є. Скільки голуб? А, 50 гривень.
А кролики почему такі? Кролиця, 10 гривень. А які віки? Є того, того річно. Це яка порода є? А це білий велетень. А такі менші почому молодіж? Це по 400. Це самочка, а це самці два. Гарні. Яка порода це у вас? Ростовський баран. Яка ціна таке? 750. Це кролі. А, самці, самка. Ось вони кролиці. Ось самка є. А це все теж кролечки. По 300 гривень. Я хочу скрізь свій номер телефону, може до вас хтось набере. На пам'ять знаєте номер свій? 096 144 131. Звідки ви? Мадвірнянський район, село Зелене. Дзвоніть. Гарні кролики такі. Люди з Зелене, Мадвірнянського району. Київська область. Гарні кролики. Яка ціна таких кроликів? Прошу? Яка ціна кроликів таких? 200 гривень. Всі малі. 200 гривень. А це самка-самець? Новозеландець. Білий. Самець. Ну, кажіть номер. 066 35 36 028. З тлумача. Кому цікаво, дзвоніть. Гарні кролики. А що за порода це? Середняки. 650 гривень. Такі кролики гарні. А такі менші по чому? 300 гривень. То є і самці, і самочки там? Так. І маєте ще три. Маєте виняти. Як це порода називається, правильно? Французький баран. Добре. Яка ціна їх? 1000 гривень. Мадагаскар. Самості, що вона. Вона має кормушки. Кого цікавить? 0,95. 846 20 56. Люди не виготовляють такі кормушки гарні. Можливо, комусь цікаво, поїлки є. Кому цікаво, дзвоніть. Туди навіть відправить нову пошту, чи як вже будете домовлятися собі самі. Є молодняк. А молодняк який по чому? 150. А це корм для кролів, так? Так. А корм по чому? 350 гривень. 25 кг. Кому цікаво, телефонуйте. Друзі, такі кролики ще гарні. Наше село. Любеве. Любеве село. Кажіть номер телефону свій для людей. Самечки викуцінь на 256 25 64 289. Село Іваниківка, місто знаходження. Кому цікаво, дзвоніть. Кролики. А яка порода це? Шиншила європейська. Шиншила європейська. Дзвоніть, кролики доглянуті. Друзі, ще такий молоднячок гарний є. Чому такий молоді у вас? 170 гривень. А звідки ви? Кажете? 6 776 92 82. Друзі, кого цікавить місце знаходження Івано-Франківськ, дзвоніть, гарні кролики доглянуті, молодіж. Набирайте. О, друзі, такі гарні також молодіж, така вже підрощена трішки. По чому такі ціни у вас на них? Оці 400. Це яка порода? Це радянська шиншила, їх майже вже ніде нема. Ці 400 такі. 450 ці. То є самці, самочки? Ці дві самки, а самці тут. Самці оці. Вони трошки менші. І тут.
Друзі, номер телефону 097 565 22 64. А звідки ви? Оксана з Калуш. Кому цікаво, дзвоніть. Доглянуті кролики. Що внутрі такі у вас? Це 500, це 250. Курочки. А кури по чому такі? Такі 500. 500 гривень, так 400. А така самка скільки? Це самець. Ух, яка ціна його? Самець 4 тисячі. А це продав вас? То був, я не знаю, то драми був. А по чому такі кути у вас? 450. Менше є, то за 400. Гарні кути такі, так? Великі такі. Такі гарні грибочки. Яка ціна таких грибів? Прошу. Яка ціна їх? 300. Літр, так? Так. А пів літра? 150. 150 гривень. Пів літра. Дуже гарні гриби. Мід. Дуже гарні курочки. Здорово. Привіт. Що ти? В чому скоті? Моя власники думає. Це брама, так? Що це? Ні. Це орпінтон. А, орпінтон. Яка ціна таких? 600 гривень. Мої яйця. А це від них, так? Так. Я почув яйця продав? 30 гривень. 30 гривень. Є вощина. Чому яєчка? Кролики. А кролики які почому? А то ваші зі, так? А ваші почому такі? А внутрі? 300 гривень. Внутрі. 250 кролики. Яка ціна качки у вас? Качки, яка ціна? 350 гривень качка. Дай. Строкачок роби. Це вода скурала, ало. Це така самка ще. Чорно-рябий. Гарні кролики. Є голубо-рябий, є чорно-рябий, є голубий. Ціна яка цих кроликів? Чорно-рябий. Яка ціна його? 350. 350 гривень. І ще є... А в чому така пара? То вони тогорічні, так? А кури по чому? 280. 280. Добрий день. Добре, я тоді до вас піздюся, бо я кожну неділю. А ви так само кожну неділю? Так, це орудоване. Добре. Що внутрі такі? А менші? 450 більше, 250 менше. Добре. Що кролики такі у вас? 750. То самці самки? Два самці. А качур такий? Качур 800. За 750 теж. Це німецький, так? Чак, яка так. Порода? Так. Качур гарний. Телефон оці скажіть. А ну кажіть, в суботу мене набирайте. 096. 096. 85. 85. 10. 10. 864. 864. Дуже гарні качурі. І качки. Що уса коштує? Що? Що уса коштує? Яка ціна? Усака. Яка ціна? Бурбончики. Я
чому у тебя били? По 150 били. Пара. А что семья коштует? Эти самочка 800, 200 гривен. Вольер перекинула. Ага. Це сама ясна? Це саме. Тут більше нічого, а ті великі самки були. Машенька, що купила? О, йдеш машину? Добре, десь буду чекати на це. Яка ціна його? Яка ціна його? 400 хотів би. А ну ти що, самка самець? Ні, самець. А його яка ціна? 700 хотів. Друзі безкоштовно віддають. Мама лайка, тато зальотний. Є зерно. Яка ціна кукута? 450. Але він ще з яйцем. Качок не збирав. Ціна на зерно не змінилася. Як і було. 6, 7, 8. 240 за кілограм і за кілограм. Отпадувати. 40. Сьогодні ринок, невеликий, не малий, тварин багато, багато різних було, ціни будете бачити, вже по факту, кому що сподобалося, ставте, питайте, пишіть, залишайте коментарі, власниця каналу сьогодні з вами, всім дякуємо, гарного перегляду, всім до побачення.